Дорогі мої земляки, шановні жителі новоствореної Татарбунарської громади, в ці казкові дні в очікуванні народження Христа особливі. Вони надихають на реалізацію задумів, дарують затишок, налаштовують на здійснення світлих мрій. Цей рік був дуже важким для нас всіх. Пандемія, засуха, напружена ситуація в країні і світі. Сподіваюсь, ці випробування вже в минулому. Хоча не будемо засмучуватись через затяжний карантин, адже навіть з нього ми можемо взяти гарний для себе досвід. Згадаймо батьківські часи, коли ми готувались до Різдва вдома, зі своєю родиною, сусідами, гарно та весело, затишно зустрічали родинні свята. Переконана, що тільки якщо об'єднаємося, будемо робити спільні добрі справи, турбуватись про кожного, допомагати ближньому, світ навколо нас зміниться в краще. Адже тільки згуртовані і активні порядні люди можуть створити успішну, сильну, процвітаючу громаду. Бажаю, щоб у новому році у ваших серцях горів вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії. Нехай ці чудові зимові свята будуть радісними, щедрими, додадуть життєвих сил, окрилять душу. Прийдешній рік хай буде світлим, щасливим і мирним, а Різдво Христове наповнить серце любов'ю, надією і вірою. Міцного вам здоров'я, щастя, сімейної злагоди, домашнього затишку та Божого благословення. З Новим роком вас! З Різдвом Христовим!